Друзі, раді вітати вас на українськомовному каналі Max on Media. З вами я, Макс, і сьогодні хотів би поділитися новим аналогом V-Medios, як з нею працювати, що за сайт, і, звичайно, реферальне посилання залишу на сайт під відео. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube-канал і на мій Telegram-канал. Ссылка на Telegram в описі під відео. А ми поїхали! Подивимося ми на самому проєкті. Проєкт називається Routers, аналог V-Medios. Тут можна працювати в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тіктоці, в Ютубі. Виконуємо завдання в залежності від вашого VIP-статусу і отримуємо за це комісійні. Тобто, зараз подивимося, яка ціна тут VIP-статусів. Так, при реєстрації ви отримуєте $3. На ваш баланс і можете виконати 3 завдання. За кожного проведеного друга ви отримуєте $5. Мінімальний вивід 20 USDT. VIP-1 коштує $130, VIP-2 коштує $400, VIP-3 $800, VIP-4 $2000, VIP-4 $800 і $8000. Так, далі. Це, що за реєстрацію ви отримуєте $3, я вам розказав. Так, ось гра, ви отримуєте оберту, тут є колесо фортуни, в мене щось не прогружається. Далі, запросити друзів, реферальне посилання. Так, реферальна система, копіюємо посилання, залишу посилання під відео. Далі, що ж тут є, як виводити? Так, гаманець, тут все потрібно робити в USDT, тобто має бути у вас криптогаманець. Як прив'язати вашу інформацію? Вам потрібно перш гаманець прив'язати. Вказати USDT адресу і вибрати вашу адресу, вписати це латинськими буквами. Можливо виводити без поповнення, тобто за кожного друга ви отримуєте $5 на ваш баланс і можете купити VIP-1 і виконувати вже 6 завдань по 1 доллару. Далі. До речі, VIP-статус 60 днів. Тобто за 60 днів ви можете виконувати завдання VIP-1. Далі воно анулюється. Але, як всі знаєте, ці проекти стільки не живуть. Тому, чи варто сюди кидати гроші чи ні, кожного думка своя. Я поділився, маленький огляд зробив на цей проєкт, тому думайте самі. Дякую за перегляд, з вами був Максон, до скорої зустрічі на цьому каналі. Ми на аналозі V-Medios, сайт називається Routers, і що ж тут потрібно робити? Тут можна виконувати завдання в Інстаграмі, Фейсбук, Тікток, Ютуб. Тут є VIP-статуси. Чим більше VIP, тим більше ваш дохід складає на день. Виконувати завдання, це завдання тут заточені на лайк, на відео або на пост. При реєстрації ви отримуєте $3. Тобто, якщо ви зареєструвалися, ви отримуєте $3, плюс є реферальна система. Реферальна система знаходиться запросити друга і ось посилання. Ви запрошуєте друга і отримуєте $5 на свій баланс. Далі. І вивід здійснюється на USDT, тобто вам потрібно мати свій USDT гаманець. Я користуюся Binance. Якщо комусь цікаво, залишу посилання на Binance під відео. Як виконувати тут завдання? Перш заходимо, вибираємо платформу, на якій ви будете працювати, тобто TikTok. Вибираємо VIP 1, VIP 0, який зараз у вас VIP є,
на такому і виконуємо. Тобто безкоштовно можна виконати на VIP 0. Заходимо, фейс вибираємо. Далі вибираємо в завданнях. Нажимаємо відкрити це посилання. Переходимо. Робимо, ставимо лайк на відео. Робимо скріншот. Нажимаємо ось на цю сірий квадратик і загружаємо наш скріншот. Зберегти і надіслати. Все. У мене зараз на балансі $3. Завдання я вже виконав. Тобто зараз вони перевіряються. Ось три завдання я виконав на сьогодні. Вони перевіряються і далі на мій баланс приходять гроші. Якщо ви поповнюєте рахунок, тобто мінімальний VIP статус коштує $130. $6 в день ви заробляєте протягом 60 днів. Але всі знають, що такі проекти більше часу не живуть. Максимум місяць, а той в останній час живуть менше 2 тижнів. Ось максимальний VIP статус 6, 8 тисяч USDT коштує цей статус. Виконуємо тут завдання в Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, всі зрозуміли. Тут далі є Telegram-група. Є Telegram-група ось. Заходимо в нашу Telegram-групу. Routers. Зараз на даний час 166 підписників в цій групі. Далі, що ще такого цікавого про цей проєкт можна зробити, сказати вам. Мінімальний вивід з цього проєкту 20 USDT. Вам потрібно прив'язати ваш USDT гаманець. Це тобто вводимо сюди назву USDT, адресу USDT вашого гаманця. Далі скріншот і ручне ведення також скріншот посилання, що це ваш гаманець. Тобто якось так странно трошки, але ну ось такий проект. Вони довго не живуть, це я вам зразу кажу. Тут зразу все на скриптах показує, що хтось заробив. Ось якось так. Тому якщо вам понравилось відео, став лайк, підписуйся на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, ссылка на Telegram в описі під відео. Дякую за перегляд, з вами був Максон, до скорої зустрічі на цьому каналі.